Мудрий народи нашої найсміливішої країни, усі захисники і захисниці. Минулого року, 14 травня, в нашій державі вперше відзначався День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. 2659 українців та українок отримали звання праведників народів світу. Наша країна четверта у світі за кількістю праведників. Людей, які ризикували своїм життям, життям своїх рідних, але все одно рятували тих, кому загрожувала неминуча смерть від рук нацистів. Рятували дітей, дорослих, цілі родини. Кожна з таких історій порятунку вражає. Вражає сміливістю, бо навколо було тотальне зло. А люди все одно зберігали добро в своєму серці. Вражає вірою у те, що людяність все одно переможе попри тодішню окупацію і силу нацистів. Праведники були в усіх регіонах нашої держави. Від Закарпаття до Криму, від Одеси до Харкова. І ще далеко не про всі історії порятунку ми знаємо. Було багато і тих, хто просто не встиг розповісти, завдяки кому зберіг життя. Рятували і зовсім маленьких дітей, які просто не могли розуміти, що насправді з ними відбувається. Ми маємо завжди згадувати, що у нашого народу є такі праведники. І що навіть у найтемніших обставинах знаходяться люди, які несуть світло. Саме таке прагнення до добра ми бачимо і зараз. В українців, в українках, які допомагають рятувати наших людей від окупантів, від таких самих нацистів. Я вдячний усім журналістам і просто усім небайдужим людям, які документують сучасні історії порятунку, фіксують для усіх поколінь нашого народу, через що доводиться пройти Україні, і як люди проявляють свої найкращі якості, рятуючи інших, знайомих і незнайомих, рідних, чужих, дітей, дорослих, всіх. Провів сьогодні у Києві переговори з делегацією сенаторів США на чолі з лідером республіканської меншості в Сенаті Мітчелом Макконелом. Вважаю, що цей візит вкотре демонструє міцність двопартійної підтримки нашої держави, потужний зв'язок між українським та американським народами. Обговорили різні напрямки підтримки нашої держави, зокрема оборону і фінансову, а також і посилення санкцій проти Росії. Подякував за історичне рішення про поновлення програми ленд-лізу, закликав офіційно визнати Росію державою-терористом. Одне з питань, яким займаюся фактично щоденно, це продовольча безпека. Все більше держав світу усвідомлюють, що Росія, заблокувавши для нас Чорне море і продовжуючи цю війну, ставить десятки інших країн перед загрозою цінової кризи на ринку продовольства і навіть голоду. Це ще один стимул для нашої антивоєнної коаліції діяти більш рішуче разом. Зараз підтримка для України і передусім зброєю означає роботу на недопущення глобального голоду. Чим швидше ми звільнимо нашу землю і гарантуємо Україні безпеку, тим швидше може відновитись нормальний стан продовольчого ринку. Ситуація на Донбасі залишається дуже важкою. Російські війська досі намагаються показати хоча б якусь перемогу. На 80-й день повномасштабного вторгнення це виглядає особливо божевільно, але вони не припиняють всіх цих намагань. Я вдячний кожному і кожній, хто тримає оборону і наближає і для Донбасу, і для Приазов'я, і для Херсону те саме, що зараз відбувається на Харківщині. Крок за кроком змушуємо окупантів піти з нашої землі, змусимо піти з українського моря. До речі, зараз у багатьох містах і громадах України тривають дискусії про перейменування вулиць і площ. Раджу звернутися до історій українських праведників і увічнити їхню пам'ять. Бо це саме про ту сміливість і людяність українців, які вже довели, що зло, яке приходить на нашу землю, неминуче програє. Вічна слава усім нашим захисникам і захисницям. Вічна пам'ять усім, хто віддав життя за Україну. Слава Україні!